Смутна і невесела ходила по своїй хаті, проводивши когось від себе і зачинивши двері, конотопська відьма Явдоха Зубиха після прочуханки, що їй дали край ставка при усій громаді за чаклування. Хто ж то був у неї тогді, якось-як її цурався, бачивши, що вона є прирожденна відьма, і що у воді з каменюками не тоне, і дощі з неба краде, і мару на людей на села? Але хто? Не хто, як наш Прокіп Ригорович Пістряк, конотопський пан писар. Він-то, почувши від пана сотника Уласовича, що йому було у безверхім хуторі від панночки Олени, він зараз узяв на думку, як би то йому свого сотника зовсім з'їсти. От від обід прийшов до Явдохи, приніс їй усяких гостинців і помирив з нею, що буцім все не сам він звелів її і топити, і парити, а що це пан сотник вигадав, і що буцім то хотів він її до вечора парити, а він же взяв свою голову. І став її пильно прохати, щоб як би того пана Микиту зовсім у дурні пошити. Він оце увечері прийде її прохати, щоб Явдоха так зробила, щоб Йосипівна його полюбила і за нього заміж пішла. А він піддасться у чаклування, так тут його і начинити дурним, щоб із сотенства відцурався. А намість того настановити сотникам його, Пістряка. І обіщався, що тоді Явдосі своя воля чаклувати, як і скільки захоче. Хитра Явдоха наче і піддалася. Подарунки забрала і обіцяла все зробити, чого Григорович бажав, і проводила його оце з хати. Довго вона після нього ходила по хаті та щось думала. Вже б то її сісти хочеться, так не може притулитись, так що щиро її повчили. Вона лежала і на печі, і на лаві. Так не влежить довго, бо тільки й можна животом лежати. Гарчерева або боком, і не думай. Так її усюди списали. Ходить по хаті, ходить, та й погляда на свої глечики, горщики, кухлики, де з усякого звіра і з усякої гадини є молоко, що вона з них понадоювала, перевертаючись до кожної матки усе різно, щоб не жахались і давались доїтись. А усі ті глечики, горщики, водянчики, кухлики стояли деякі на полиці, інші на намиснику, було й на припічку, було й на самій печі. Яке вже поставлене на сметану, а яке ще стояло під лавкою та край помийниці. Під полом лежали усякі трави й коріння, м'ята, любисток, терлич, папороть, собаче мило, дурман, усякі реп'яхи, куряча сліпота та й багато дечого. На полу на подушках лежав кіт муругаваний та усатий, і тільки йому й діла, що їв та спав. Та коли що було надума, то зараз до своєї хазяйки і озветься «Няу-няу». А вона усміхнеться та й каже «Так-таки, котусю, так». А коли вона що надума, то й питається його «Чи так, котусю?» То він до неї «Няу-няу». Еге, і знали один одного, що говорять. Більш у неї не було ніякого хазяйства, та й нащо їй. Чого забажала, то вночі перекинулась чи собакою, чи мишею, чи жабою, чи рибою, і чого їй треба, усього достала, і є у неї. Так вона то, сумуючи, ходила по своїй хаті і, поглядаючи на своє зібрання, казала собі на думці, «Є усяке, не піду до людей позичати». Далі зирнула на двері, що, я ж кажу, тільки що зачинила, проводивши когось то з хати, і каже, «Приводь тільки швидше проклятого сотника, я йому віддячу. Я б тобі, Григоровичу, хука усучила, та нехай лишень опісля. Тепер ти мені прислуговуй, а як з'їм гаспицького забрюху, тоді приймусь і за тебе, сучий пістряче». Хороше, що оце ти мені розказав про Забрюху та про Олену. Ось я його оженю.
достанеться і тобі, що мене так занапастили, що й сісти не можу, і знущались надо мною, що при порубках порвали на мені і плахту, і сорочку, і пазуху розірвали, і очіпок збили, що я волосом освітила, та били мене, о, та били ж мене, ох, били ж, били, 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 що ні сісти, ні лягти не можна. А усе отой швандюра, що зняв з них мару. Отак-то вона і довго сама собі розмовляла, аж поки в хаті зовсім стало темно, що хоч око виколи. Аж ось на вулиці загавкали собаки, вона й каже: «Ану, котусю, відкрий свої очиця і посвіти, чи не вони се йдуть». Кіт як розплющиться, як гляне своїми очима, та так, як жар засяли, а Явдоха й бачить, що йде Микита Власович Забрьоха, конотопський пан сотник, а за ним писар його Прокіп Ригорович пан Пістряк, і щось у руках під плечем щось несуть. От вона зараз шатнулась, достала каганець, піднесла до кота, тернула його проти шерсті, так іскри з нього й посипали. І вона засвітила каганець, поставила на стіл, а сама полізла під стіл чогось-то доставати. Аж ось риб у двері, і ввійшли пан сотник з писарем. Шапки з паличками постановили біля двері, а самі стали і озиратись, і пан Забрьоха і каже: «Хе-хе, світло горить, а її, бачу, і дома нема». «Де то вже нема», – обізвалася Зубиха, лізучи з-під покуття і таскаючи превеликенний горщок, ганчіркою зав'язаний. «Ось де я була. Оце доставала горщик з хмарами, що була заховала її на 3-9 рік. Так отже, пан сотник Конотопський присилував мене повипускати хмари і дощ пустити». «Та вже, тітусю, годі обсім», – поклонився пан Забрьоха і став гостинець доставати. «Ось тобі хусточка, що мені попівна вишивала та подарувала. Так оце покланяюсь нею вам. Так от ще аж цілісінька копа грошей. Тільки будь ласкава, тітко, не серце на мене і вибачай, що так з тобою прийшлося». «Все так, та є то якось то не хотячи». «Як не хотячи?» – аж запищала, крикнувши Явдоха. «Як не хотячи? Коли б тобі хто так пику списав, то ти б не так сказав. Не хочу твоїх подарунків, цур тобі, пек тобі, війся з ними. Не мішай, іду дощі випускати, а то в 5 пеня буде, і завтра вже й не стоятиму. Пустіть мене, піду дощ випускати». «Тіточко, матіночко!» Аж в ноги упав сердешний Микита Власович, та кістляві руки відьомські цілує та просить: «Не буду вже тебе турбувати, та й що мені за діло, що нема дощу? От так пак. Я тут є сотник, голодувати не буду. Той прийде з хлібом, той з паляницею, той з буханцем, а інший їм мішечок борошна привезе. Аби б тільки позивались, то нам, старшині, й дощі не під час, хоч би їх тітусю й повік держава у себе під покутем. От моїй біді поможи. Нате лишень, пожалуйте. От пляшка дулівки, от півсотні тарані, ще свіжа була по весні. Ось де ж і серпаночок. Тільки зділайте милість. Пособіть моїй біді. Ось що я вам розкажу». «Знаю, знаю про твою біду, якого тобі мудрого печеного гарбуза піднесла Йосиповна Олена, що з безверхого хутора. І як ти після нього на силу на другий день очуняв. Знаю, знаю усе». Аж і здивувався пан Забрьоха, що від киляси, каже, вона усе зна, неначе тут була, та й став її пуще прохати, щоб вона вже не сердилась і заступилась за нього. «А що я тобі робитиму?» – питає вдоха. «Не йде за тебе хорунжівна, так мені яке тут діло? Не йде, так скай другої». «Та де її у господа скати?» – здихнувши, каже Власович. «Одно те, що не придумаю, де другу цькати, а друге те, що далебі не хочу, бо смертельно улюбив Йосиповну Олену, так що хоч би мені і суддівна, аби хоч і полковничівна, так я і не подивлюсь на них,
бо улюбив Олену усім тілом і душею, і серцем, і усім животом, і бачу сам, що коли її не достану, то або утоплюсь, або удавлюсь, або світ за очима піду. Поможи, пані маточко. Та беркиці її в ноги, та аж плаче, та просить, щоб не дала йому не своєю смертію пропасти, та так, щоб як-небудь поворожила, щоб вона за нього захотіла йти. Та як за тебе йти такій дівчині, вп'ять каже Явдоха, вона дівка козир, чи одежею, чи наведу собі, так зовсім дівка худоби і грошей до ката, а ти що, куди ти годишся? Та дарма, тіточко матінко, дарма. Нехай я й стидки, і бридки, і усякий, а ти таки зроби, щоб вона мене полюбила, та щоб за мене заміж пішла. Що копа, то копа оце на столі лежить, а ото 40 алтин, та ще... Ні, каже Явдоха, та й відсунула від себе гроші. Мені всіх креймахів не треба, нащо вони мені? У мене є усе, і чого забажаю, усього достану. Ну, а коли ти так пильно просиш, то нехай вже і змилосердюсь над тобою, тільки зроби мені от що. Що звелиш, пані матусю, усе зроблю. Чи ж звелиш конотоп спалити так разом з 4 кінців і запалю? Чи звелиш усю конотопську дітвору, що ви відьми не любите, так за один день усіх до єдиного і потрощу? І того раз, та мені тепер от що треба. Озьмите от того сучого та присучого сина Швандюру, що зняв мару з людей, що я була наслала, як мені сікуцію давали. Так озьми його під арешт, буцім він або прокравсь, або тебе лаяв, або що хоч на нього набреши і зведи пеню, та оббери у нього всю худобу, бо він собі заможненький. Та щоб на тебе родичі його не гримали, так ти віддайте і усе є пану писарю Ригоровичу. Благоє діло і мудре рішення, пані Зубихо, єй, істинно, так обізвався пан Пістряк, сидячи собі на лавці край вікна. А Явдоха й каже, бо йому сироті нігде взяти, тільки що спадками живитись, а Швандюру возьми й вижени із села, щоб його й дух не пах. От коли се мені зробиш, то і я тобі. Мурлуняв, мурлу, обізвався відьомський кіт, і Зубиха схаменулась та й каже, «Е, ні, ще ось, слухай, ще. Домашина ятрівка хменна Зозулиха, не можна біля її хати йти, так і доклада мені про те полотно, що в неї з огорода пропало та якось опинилось у мене у скрині. Так вона мене злодійкою озива і усякі докладки доклада. Так чи не можна було її, підрізавши, теж з села вигнати?» «Та для чого не можна? Тільки кажи, усе зроблю». Так казав пан Уласович, повеселішавши, що вже відьма стала до нього добріша. «Оце усе, коли зробиш, то і я». «Мурлу, мурлу», – замурликав вп'ять кіт, і Зубиха знов стала договорюватись і каже. «Та ще от у чим пожаліюсь. Димко Сіроштан просвідку мені не дає. Позавчора хвалив, що мого кота вб'є. Так його-то, пане сотнику, провчи та провчи». «Та провчу ж, тітусю, так що до нових віників буде тямити. Тільки зроби й моє діло», – пильно пристаючи прохав її пан Забрьоха. «І чого б то він не обіщався їй зробити, аби б вона так починила, щоб Хорунжівна за нього пішла? Ну, добре, синку, добре, коли ж так, то й так. Буде за тобою бігати Хорунжівна Олена і ночі не спати, як і ти за нею». «Кицю, кицю, кицю, кицю». «Мурлуняв, мурлуняв». «Добре ж», – казала Явдоха. «А йди, пане Уласович, зо мною з хати та уступи з порога лівою ногою на пісок, щоб твій слід зостався і обізначився на піску». От і вивела його з хати, і слід його зібрала у хусточку і зав'язала. А далі, вернувшись у хату, посадила на лаві край стола, а Ригоровичу звеліла каганцем світити, а сама, узявши пана Забрьоху за лівий ус, і стала волосся відділяти. Заколупне нігтем волос та й лічить. 1, 2, 3, та як відбере 9 волосів, та 9-й і рвоне зовсім. Пан сотник кричить, пан писар регочеться, Явдоха Зубиха щось шепче та спльовує, а кіт мурличе на усю хату.
От так-то у бідного Микити Уласовича відьма виривала 9 волосся з лівого уса і нарвала їх усіх аж 8. Достала шматок паперу і завернула туди теє волосся, а пан Забрьоха, повитиравши сльози, що так йому й текли від скубіння, став питати відьму, що коли вже, каже, вже зовсім поворожила, то вже я й піду. «Іди, синку, здоров додому, та лягай спати, та й жди від хорунжів неприсилу, щоб слав за рушниками». Пан Уласовець сеї почувши, та за шапку, та з хати, та не оглядаючись додому, щоб відьма не здумала ще де в нього вирвати волосів. Побіг сердешний, не дождавшись і свого писаря, бо той зостався ще у відьми і щось довго з нею гомонів, і кіт з ними мурликав. А як виходив пан Пістряк з Явдошиної хати, так чути було, що казав. І все оце благонамірено устроївши, гряду у свою Палестину, прощавайте. «Ідіть, здорові», – сказала Явдоха, зачиняючи за ним двері у хату, та й одізвалась до кота. «Китю, китю, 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 мурлуняв, мрлу». Тут зараз узявши, зняла з голови очіпок, сіду, як молоко косу розпустила, узяла білу сорочку та й наділа на себе, та ні пояса, ні плахти не підв'язала, так і стала по хаті ходити та шептати усяке колдовство, та у всякім углі серед хати і стала знов щось по-відьомськи бормотати. Далі узяла з кухлика якоїсь води, та усе бормочучи побризкала тою водою і себе, і жлук-то всередині. А кіт, що є духу, навчить, навчить, а далі на ноги устав, та потягнувсь і засвітив очима ще дужче, чим каганець у хаті палав. Тут Явдоха мерщій у жлук-то і полізла. А як вилізла, так стала дівкою. Та й дівка ж не мудра, і молода, і хороша, і чорнява, і ще, мабуть, красивіша від чернігівської протопопівни. От як переродилась наша відьма, узяла жаб'ячої сметанки та кобилячого сиру, головок від тарані і, поскладавши на тарілочку, поставила перед свого котуся і каже: «Коли, котусю, захочеш без мене їсти, так от тобі ласощів, не скучай без мене, поки я вернусь». А сама, доставши аж 5 дійничок, погасила каганець і пішла з хати доїти, кого їй треба було. Тільки таки, що другий півень крикнув, тут Явдоха, що є духу, ускочила в хату і впала, мов нежива. А як віддихнула і устала, так вп'ять стала старою бабою, як і була. Зараз кинулась до свого кота і розказує, мов чоловікові: «Котусю, киценьку, чи не скучав же ти без мене? Я трошки забарилась, поки пообдоїла усіх коров, овечок, а все ще мені треба було щучого молока на одно діло. Кинулась до ставка, та поки вражу щуку зупинила, поки її замовила, щоб далася здоїти, аж і крикнув перший півень. Та хоч він нам і не страшний, та все-таки треба було поспішати, щоб не заспівав другий, тоді б так на вулиці й простяглась, як тепер тутечка. А кіт знай хвостом помахує та усами поморгує, та що є духу не вчить, так то рад був своїй хазяйці, що вернулась». От вона йому постановила ще усякого молока і сметани, і стала поратись та дещо мішати, та варити на чаклування, аж ось і світ. А тут трохи погодя, і прийшла до неї жінка, уся голова обв'язана, і йде Іоха, і прийшла Іоха, і сіла, і усе Оха. «А відкиля ти, молодице?» – питає її Явдоха. «Та я здалека», – каже молодиця, охаючи. «Коли знаєте хутір, що на сухій балці, а зоветься Безверхий, ох!» Явдоха моргнула на кота та й каже: «Ні, не чула, і зроду не була, і не знаю, хто там і живе. Ти ж чого до мене прийшла?» «Та не вам кажучи, прикинулась бешиха, та усю пику мені роздуло, ох! Та оце мене люди нараяли, щоб до вас іти. Зділайте милість, тітусю, робіть, що знаєте, тільки поможіть, щоб я сьогодні виспіла до панянки нашої Хорунжівни Йосипівни Олени». Та сеє кажучи, і положила на стіл буханець, 5 яєць і шага грошей.
Зубиха зараз і кинулась, положила долі ніж і звеліла молодиці стати на ньому босою ногою проти тієї щоки, де самий дужчий опух. А сама достала у покришку жару і положила туди кусок страшної свічки та ладану та клаптик тієї хустки, на чим становлять паску під свячення, а молодицю закутала, щоб увесь дим нікуди більш не йшов, тільки на неї. А сама знайшепче та спльовує та дме на жар, а кіт нявчить на всю хату. От курить та курить, а тут молодиця геп і впала на долівку, мов нежива. Зубиха її відволодала і посадила на лавку, та й каже: «Не журися ж тепер, минеться, як на собаці присохне. Все з очей, який то чорнявий парубок та на тебе дивився та завидував». «Так і є, все наш панич», – казала молодиця. «Такий, як на мене не вздрить, так у вічі і загляда. А на тій неділі узяв та рукою погладив мене по щоці та й сказав: що за ущорта гарна молодичка? Я так і згоріла, та від того часу так мене і узяло». Тут Явдоха й стала її розпитувати, об чим їй треба було, а далі й проводила з хати та й каже: «От тепер добре, тепер усе знає.